Казки про калюшку. Автор Володимир Грановський. Казка четверта. Калюшка та вітерець. Із вітерцем було складно товаришувати. Характер у нього такий примхливий і мінливий, одним словом, легковажний. То з півночі дме, то зі сходу, то листя до гори здіймає, то верхівки дерев донизу хилить. Звісно, якщо ти вітрило, завжди радітимеш вітрові, особливо якщо він попутний. Або повітряний змій, чи ще краще – флюгер. Тому взагалі однаково, звідки вітер дме. А коли ти пристойна і вихована калюжа, то клопоту матимеш море. Особливо, якщо звикла бути охайною і чепурною. Спершу калюшка дуже ображалася, коли вітерець, бешкетуючи, засипав її торішнім листям і насінням клена. Вона кидала всі справи і негайно бралася до прибирання. Старанно зігнавши до кубки все сміття, калюшка вихлюпувала його на бережок. Та ледве-ледве встигала все прибрати, а вітерець уже тут, знову за своє. Калюшка кумедно гнівалася і бризкала водою в обличчя вітру. Той захлинався сміхом, проте ще дужче кидався листям. Дерева і прибережний очерет намагалися затулити калюшку. Та виходило тільки гірше. Прибирати доводилося вже не тільки листя, а й гілки та сухі стебла очерету. Калюшка хотіла не на жарт образитись на вітер, але охолонувши, вирішила просто не звертати на нього уваги і взагалі удавати, що ніякого вітру в природі не існує. Сказано, зроблено. Як не намагався вітерець дошкулити калюшці, нічого не виходило. Накидає купу сухого листя і в'ється навколо, дивиться. Калюшка – нуль уваги. Потім здивовано, немов би випадково помічала безлад. І неспішно, навіть ліниво, бралася зганяти листя до берега. А бувало й до ночі не торкалася. Вранці вітерець знову прилітав, а калюшка, наче й не було нічого, вилискувала чистотою. Ох, і сердився ж він! Надме щоки, та й дмухає щосили. Бризки летять, очерет гнеться, верба хвилюється. І хвилі від берега до берега ходором ходять. Калюшка спочатку дуже хвилювалася. Ану, якусь у воду видмухає, вихлюпає. Потім опанувала себе. Зміцнила деінде берег камінчиками, навчила карасика з плавунцем ховатися на глибині. І все гаразд. А сама під час таких штормів уявляла себе справжнім озером. І навіть підігравала вітрові, здіймаючи якомога крутіші хвилі. А щоб вітерець не розгадав її хитрощів, удавала, що боїться. Сама жнишком хльостала його гребінчиками хвиль і кидалася піною. Зрештою вітерець припинив бешкетувати. Чи то набридло, чи соромно стало, хто зна. Та одного разу він приніс калюшці цілу хмаринку пухнастих кульбаб. Вони так гарно кружляли в повітрі, сідаючи на воду, що калюшка стала добрішою та вже не сердилась. А вітерець припинив дратувати калюшку і часто приносив їй польову квітку, пелюстки шипшини або гарну пір'їнку. Тепер, коли калюшка і вітерець потоваришували, вони затівали веселі та гомінкі ігри. Гралися у водоверть, у шторм або в бризкалки. Але найбільше калюшці подобалося пускати на випередки кораблики. Цієї гри її навчив вітерець. Він досхочу надивився, як старші брати працювали або бавились на морських і річкових просторах. Кораблики були найрізноманітніші. Шматки дерев'яної кори,
листя дуба, латаття. Словом, усе, що вдавалося знайти і що трималося на плаву. Одного разу вітерець приніс два справжні паперові човники, які поцупив у хлопчаків, коли ті збиралися пускати їх у струмочку. Насилу, ледве не впустивши, він доніс човники до калюшки, і друзі одразу ж улаштували змагання. Вітерець старанно дмухав на свій вітрильник, і той упевнено прямував до фінішу. Але калюшка почала трішки шахраювати. Дуже їй кортіло виграти у хвалькуватого вітру. І ледь помітно притримала човник суперника. Вітерець нічого не розумів, сердився і дмухав ще сильніше. Але вода лише заливала його паперове суденце. І врешті-решт кораблик потонув, так і не діставшись берега. Вітерець дуже засмутився. Калюшка лише одного разу бачила його таким засмученим, коли той ніс їй синю повітряну кульку. Кулька випадково луснула, зачепившись за колючу гілку акації. Тоді вітерець не міг втішитися. Він сховався в гілках верби та 3 дні ні з ким не розмовляв. Не сила більше дивитися на страждання вітру, калюшка зізналася, що виграла нечесно. Вітерець спершу розсердився, але згодом, вигравши перегони на лататі 3 рази поспіль, зрадів і помчав геть, весело висвистуючи. Згодом знову з'явився з чудовим солом'яним капелюшком, прикрашеним кольоровими стрічками. Калюшка в ньому була така чарівна. Ще ніхто й ніколи не давав їй таких подарунків. Вона так розхвилювалася, що мало не вихлюпнула капелюшок на берег. І вже в сутінках, засинаючи, калюшка почувалася найщасливішою калюжею у світі. А ще вона пообіцяла ніколи не шахраювати. Далі буде. Якщо вам подобається слухати казки про калюшку, ставте пальчик вгору. Підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!